Вітаю глядачів «Файного ранку». Ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Через ремонтні роботи сьогодні тимчасово відключать світло в окремих житлових будинках Тернополя, розповіла новинам прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. За її словами, з 9 до 13 години світла не буде на вулиці Глінки, у будинках від 18 до 49. У Теребовлі репрезентували документ 1938 року, який знайшли під час ремонту місцевої ратуші. Він був у металевому тубусі у куполі будівлі. У документі історія будівництва міської ратуші, повідомив міський голова Теребовлі Сергій Поперечний. Більше про документ розповість Соломія Струс. Репрезентували документ міський голова Теребовлі Сергій Поперечний і краєзнавець Ярослав Ярошевський в Теребовлянському медіа-центрі. За словами Ярослава Поперечного, це історична грамота 1938 року. Він розповідає, про що йдеться в тексті. Чітко датовано будівництво будівлі і ратуші, і вежі, яка була перед тим, тобто це 1869 рік. Також тут написано, коли була пожежа і згоріла сама ратуша, як ми говорили, це 1917 рік, 24 липня, 12:30 дня. Також тут написано, коли було відбудовано, це 1921 році, і вже сама ратуша, але без вежі. І вже тут, якщо ви бачите, 1938 рік, це вже датовано, коли була відбудована сама вежа. Документ написаний польською мовою від руки. Зроблений він з козячої шкіри, каже Сергій Поперечний. Дата написання цієї грамоти, за словами Сергія Поперечного, викарбована золотом. Також на документі є підписи тогочасного бургомістра, архітектора, ратуші, українських і польських депутатів. Грамота була запаяна в цьому металевому тубусі. Ось ця Теребовлянська ратуша. Її зараз реставрують. Коли робітники розібрали вежу, то в її куполі знайшли документ. Іван Качмар і Олександр Пісков – будівельники, які знайшли тубус. Показують місце, де він був захований. Це було на, ну, наверху. Ми, ну, розбирали, так, як мій друг каже, купол. Ну, я відкриваю, я спочатку сказав, що можемо тут щось знайти. Ну, я просто так сказав, я не ожидав цього. А тут, виходить, ми продовжуємо свою роботу, демонтаж далі, і знаходимо тут такий пергамент. Ми цей тубус відкрили, зробили, звичайно, селфі, сфоткали собі, а потім передали своєму шефу, а він безпосередньо мер міста. Ярослав Ярошевський – краєзнавець, який вивчав історію Теребовлі. Розповідає, яку історичну цінність має знайдена грамота. Історикам не вдавалося знайти точні дати побудови нашого магістрату, і ратуші, і вежі. А от з недавно знайденим таким документом нарешті деякі дати прояснилися. Документ ще будуть досліджувати історики, повідомив міський голова Теребовлі. Після цього його віддадуть у Теребовлянський музей. У відреставрованій ратуші, каже, повісять копію грамоти. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Безпечний рух – твій вірний друг. Такий урок для третьокласників провели у школі з поглибленим вивченням економіки Тернополя. Організували захід обласний центр громадського здоров'я та педагоги навчального закладу, розповіла вчителька цієї школи Світлана Байдюк. За її словами, урок провели для того, щоб розповісти учням про правила дорожнього руху. Це 3 А-клас. Лікарка-методистка Тернопільського центру громадського здоров'я Наталя Бугера проводить урок із правил дорожнього руху для 28 учнів. Це вікторина на знання правил дорожнього руху. На який сигнал світлофора можна переходити вулицю? На зелений. Чи можна бігати, стрибати по тротуару? Ні, ні, ні. А на зупинці? Ні. Далі – гра таксі. Діти мають вишукуватися в дві колони і перевозити пасажирів. Я буду тримати світлофор, і хто правильно, хто швидше перевезе своїх пасажирів. Ця гра вчить правильно користуватися світлофором. Треба бути дуже уважним і виконувати всі правила дорожнього руху.
Тривав урок 40 хвилин і завершився переглядом мультфільму «Азбука безпеки дорожнього руху». Мені сподобалася вікторина, знаки і правила дорожнього руху. Їх треба знати. Треба переходити на зелене світло. Мені найбільше сьогодні запам'яталося те, що як треба переходити дорогу. Треба спочатку дивитися наліво, потім направо і знов наліво. Урок «Безпечний рух. Твій вірний друг» проводять у навчальному закладі щороку і для всіх класів, каже вчителька початкових класів Світлана Байдюк. Життя – це найбільша цінність для людини. Діти з маличку повинні знати і вміти їх дотримуватися і пам'ятати, що відповідальність за своє життя в першу чергу несуть вони. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільський обласний центр громадського здоров'я заснували 27 червня цього року. Його працівники займаються моніторингом і профілактикою здоров'я тернополян. У мене все. З вами була Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8-й годині.